Олександр Голович, Ковризнюк. Олександр Голович, вітаємо вас з дебютною перемогою на рідному стадіоні у професійних змаганнях. Ваші перші враження, ваші перші емоції? Ну, враження. Перемагати завжди краще, ніж... Але хочу сказати одне, що в другій лігі я так дивлюся, що слабих команд немає і кожен бій так буде даватися нелегко. Одне просто прикро, що... Може, нам легше в цьому, що нас всі недооцінюють, тому що перед футболом дуже багато сказано було зі сторони Вереса, що ми їх там і розмажемо. І, ну, я всім говорю, що Кличка теж всі розмазують на рингу, а потім після бою всі затягують язик на місце. Тому хочу сказати, що всі, хто до нас приїдуть і куди ми прийдемо, всім буде нелегко. А все остальне – це футбол, м'яч круглий. І як буде, так і буде. Ну, скажіть, будь ласка, після того, як рахунок став 2-1, там помилився воротар вашої команди, десь трошки сердечко... Абсолютно ніде трошечки ніякого сердечка в мене не переживання не було, тому що я бачив гру, я реаліст, я футбольна людина, я реально бачу, що шансу у них просто не було. У них був суєта, одна суєта, реальних моментів не було. Я реально понімав, що ми виграємо, але, ну, ви ж бачили, ми самі собі принесли. Ну, це таке, це футбол, я журу, земля... М'яч круглий, поле квадратне. Кому повезе, тому повезе. Що зараз ви скажете гравцям своєї команди у роздягалці? Спасибо, як завжди. В них є чітка програма преміальних, чітка програма заробітних плат. У нас стабільність перво, по-перше, зарплата, у нас все стабільно. Тому мені, кроме спасіба, нічого сказати немає. Двойних преміальних нікого немає. Єдине, що на Волинь ми поставимо четверні преміальні, але ми будемо бой такий, тому що мало не покажеться. І з Кварцяним хочу пообщатися. Ну що ж, любі друзі.